Слава Україні! З вами київська пліткарка. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на YouTube-канал. Бійці 93-ї омбре ЗСУ показали кадри роботи з трофейною російською САУ-2С9 «Нона». Щоб зробити з неї постріл, потрібно зробити кілька дивних маніпуляцій. Інформацію оприлюднено у телеграм-каналі Ігаля Левіна, ізраїльського військового експерта. На відео видно, як два українських бійця втиснулися у простір, де міститься точка заряджання та керування САУ. Коли камера повертається, то видно, що снаряди для «Нони» складені насипом просто на дні кабіни. Можна нарахувати близько 20 штук. Військовий готується до пострілу, підіймає снаряд та вставляє його у гармату. Для того, щоб снаряд пройшов далі у дуло, його, виявляється, потрібно вручну проштовхнути. А щоб проштовхнути, є спеціальний пристрій – товста дерев'яна ніжка від табуретки. Боєць старано шурує ніжкою табуретки та готується здійснити постріл. Висновок щодо готовності до пострілу робиться на око, чути, як перепитують, закрито чи ні, і так само вчора було. Врешті робиться постріл. Через кілька кадрів показують «Нону» з іншого ракурсу. З дула вилітає вогонь. На відео кілька бійців 93-ї бригади діляться враженнями від роботи з трофейною «Ноною». Боєць Роман зазначає, що самохідна артилерійська установка «Нона СВК» відбита у армії РФ. Трофей здобули під Балаклеєю біля Гусарівки на Харківщині. Припускають, що росіяни намагалися пошкодити гармату, але тікали так швидко, що їм це не сильно вдалося. Боєць Юра з кабіни «Нони» розповідає, що гармата здатна стріляти на відстань до 9 кілометрів. Зроблена ще за радянських часів, але РФ її переробила, додала блоки минулого тисячоліття, наприклад, блоки радіостанції внутрішнього зв'язку. Слухаючи Юрія, можна оглянути кабіну САУ. Видно місце для стрільців та для водія. Бійці вказують, що САУ дійсно досить влучна, але, як свідчить запис, дуже незручна. При цьому навіть вживають слово «корява». Їй дійсно немає аналогів у світі, бо зробити гіршу гармату неможливо. Коли «Нона» рушає вперед, то стає зрозуміло, що їздити по багнюці вона все ж уміє. Без проблем пробирається розкислою дорогою. На цьому в мене все. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки. Підтримайте український YouTube.